Тож ми готові розпочинати. Ми онлайн на Фейсбуці, також ми розпочали запис нашого вебінару. Будь ласка, ті, хто до нас долучилися, відпишіться в чаті, чи нас видно, чутно. Так, пишуть, що нас видно чути. Будемо тоді розпочинати. Ми раді вас вітати на вебінар, який присвячений освіті в Ірландії. Мене звуть Богаченко Павло, я один із ініціаторів ініціативи United for Changes. Наш вебінар є серією вебінарів інформаційних, які ми проводимо для українців в Ірландії стосовно різних сфер життя в Ірландії та питань, які виникають у українців. Цей захід організовано за підтримки Європейського Союзу. DLA Piper Ireland, Irish Refugee Council та DocPage Labs. Це захід хоч організовується за підтримки ЄС, його матеріали не відображають позицію Європейського Союзу. Сьогоднішній наш вебінар присвячений освіті. Щоб розповісти вам про це, до нас долучилися два спікери, які особисто на своєму власному досвіді пройшли через різні питання сфери освіти в Ірландії. З нами сьогодні Олена Ларіонова, яка поділиться з нами своїм досвідом безпосередньо шкільного навчання, як шукати школу для дітей, як віддавати дітей в школу в Ірландії. Також з нами Поліна Малюжонок, яка студентка магістратури в DCU. В рамках сьогоднішнього вебінару ми спочатку розкажемо вам загальну інформацію про те, як влаштована освіта в Ірландії, а в цілому будемо більше робити фокус на особистий досвід наших спікерів, з чим вони стикалися, які відмінності і так далі. Отож, дуже швидко загальний огляд з посиланнями, які є рівні освіти в Ірландії. Тобто в Ірландії, як і в Україні, освіта базується на трьох ступенях. Є дошкільне навчання, є шкільне навчання, є безпосередньо третій рівень освіти, це освіта у вищих навчальних закладах. Стосовно дошкільного навчання, так званого догляду з дітьми, які в Ірландії називають child care, то зазвичай child care в Ірландії надається комерційними закладами, які надають цю послугу за оплату по догляду за дітьми. Середня вартість такої послуги може становити від 900 до 1500 євро в залежності від місця розташування закладу. Але у той же час в Ірландії наявна можливість отримати субсидію по догляду за дитиною, яка називається National Child Care Scheme. Для того, щоб віддати дитину у child care, дитині має виповнитися мінімум 2 роки та 8 місяців, тобто з цього віку можна віддавати дітей за доглядом. Для того, щоб віддати дитину, вам потрібно зв'язатися з відповідним представництвом національної програми догляду за дітьми і у тому регіоні, в якому ви знаходитесь. Зараз на слайді ви бачите посилання на сайт, через який можна знайти безпосередньо child care для вашої дитини, в залежності від того, де ви знаходитесь. Також додатково скажемо про субсидії, які наявні там. В Ірландії наявні виплати і соціальні пільги, які виплачуються на дитину до 16 років. Тобто, якщо у вас є дитина до 16 років і ви знаходитесь під тимчасовим захистом в Ірландії, ви автоматом потрапляєте на схему виплат. І крім цього, особам, які знаходяться під тимчасовим захистом, через державну схему можна знову ж таки отримати певні субсидії або гранти на покриття child care на дитину. Це дуже залежить від того і місцевості, де ви знаходитесь, і чи наявні місця для дітей у child care. Але ви можете знайти цю інформацію, звернувшись до відповідного департаменту. Ми залишили на слайді посилання відповідно на ресурси, де ви можете про це дізнатися. Стосовно шкільного навчання, то коротка інформація, що шкільним навчанням у Ірландії завідує агенція, яка називається Тузла. Для того, щоб піддати дитину в школу, ви можете дізнатися інформацію на сайті Тузли. Загальна інформація, що діти починають школу у Ірландії у віці 4-5 років, переходять до середньої школи в 12-13 і навчаються там відповідно десь до 18-19 років. Є різні типи шкіл, є школи виключно для дівчат, є школи виключно для хлопчиків, є змішані школи. Деякі школи в Ірландії передбачають викладання ірландською мовою. Також існують школи для дітей з інвалідністю або для дітей у групах ризику. Всю цю інформацію ви можете дізнатися на сайті
Тузли. Крім цього, що важливо, міністерство, яке відповідає за освіту в Ірландії, воно запровадило для українців систему регіональних освітніх та мовних команд, які працюють у 16 регіонах Ірландії, і вони відповідають за підтримку освітніх потреб дітей, які прибули з України до Ірландії. Основна функція цих ріелт агенцій – це допомога українцям у пошуку шкіл. Ви можете з ними зв'язатися, ми на слайді є посилання, і ми залишимо під відео після цього вебінару так само посилання на відповідний ресурс. Крім цього, є гаряча лінія, до якої ви можете звернутися або в телефонному режимі, або по емейлу англійською, українською, російською мовами. Ми так само надамо цю інформацію, якщо вам потрібна якась додаткова підтримка або довідка стосовно навчання дітей в Ірландії. Щодо освіти і навчання у вищих навчальних закладах, так званий третій рівень. Знову ж таки, наші спікери поділяться своїм досвідом. Загальна інформація, що, як правило, навчання у вищих навчальних закладах в Ірландії, воно платне. Є відповідні критерії для стипендій, є універсальна підтримка студентів в Ірландії, але уряд Ірландії ще досі визначається з тим, чи надавати цю підтримку українцям, які мають бути критерії. Потрібно зазначити, що є окрема схема для реєстрації на освіту бакалавра в Ірландії, і в рамках цієї схеми, знову ж таки, є дедлайни, в рамках яких потрібно звернутися. Ми залишимо посилання на центральний офіс подачі заявок так само після цього вебінару. На цьому такий суперкороткий огляд від мене завершується, і переходимо до наших спікерів, які поділяться безпосередньо своїм досвідом. Давайте так само по хронології почнемо з навчання шкільного. Але перед цим я б хотів попросити, щоб Олена та Поліна просто поділилися в цілому своїм досвідом, як довго ви в Ірландії, як, чим займалися до цього, можливо, в Україні, або інше, що ви вважаєте важливим представити. Олена, почнемо з вас. Доброго дня. Чути мене? Так, так, чути. Так, так, мене звати Олена, ми прибули до Ірландії 4 березня. До цього я навчалась в Ірландії з 17 років. Я була в коледжі, отримала таку коледжову освіту, як язикові мовні курси. От потім я повернулася в Київ для того, щоб закінчити магістратуру, і там працювала і жила. Я працювала як остання, давайте не весь контент, да? Останнє місце. Ми працювали в сфері франчайзингу, я була партнером франчайзі Києва і Київського всієї області. От. Ну, це до цього, цих подій. Так, ми в Ірландію прибули 4 березня, і майже наступного тижня, десь числа 10-го, ми вже влаштувалися в школу. Це було дуже легко, нам порекомендували школи, ми взяли з собою документи, прийшли, і за один день, в принципі, все це закінчилось. Не було ніякої бюрократії, ніяких зайвих паперів. Нам дуже привітно і тепло зустріли. Нам подарували рюкзак, підручники, форму. Ну, якось дуже поставилися зрозуміло. І ми одразу... Дякую, Олен. Я переб'ю, якщо можна. Тобто, давайте почуємо представлення від Поліни, і після цього перейдемо вже більш детальніше на саме там влаштування в школу, якщо можна. Всім привіт, мене звати Поліна. Я навчалася до війни, навчалася в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на філософському факультеті і вивчала політологію. І паралельно десь років з 18 я працюю журналістом. Ну, починала з MC Today, така темна сторінка мого життя. А потім перейшла до Форбсу. Ну і продовжую зараз працювати в українському Форбсі. Приїхала в Ірландію я 18 березня. Я сама, ну, якби типу з Києва, але жили ми в Ворзелі, це біля Бучі, тому, ну, вирішили тоді якби покинути будинок, потім вирішили покинути, ну, Україну, на жаль. Але тут я влаштувалася як інтерна, зараз я на фрілансі працюю з Irish Times.
Ну і вступила тут на магістратуру в DCU, Dublin City University, на програму «Міжнародні відносини». Окей, супер. Дуже, Олена, Поліна, дуже вам дякую, що ви до нас долучилися, знайшли час і вирішили поділитись. Тепер ходімо безпосередньо в процес навчання. Олена, я перебив, тобто можна тоді трошки детальніше, саме це круто, що воно було легко про пошук школи, але можна трохи детальніше, як ви знаходили школу, як шукали, як відбувався цей процес, які документи були потрібні з собою для того, щоб влаштувати дитину в школу? Дякую, Павло. Для того, щоб влаштувати дитину, ми в місцевих дізналися, які школи поруч, і яку серед цих школ вони порекомендували, і просто пішли в цю школу. З собою ми взяли паспорти і все. Закордонні паспорти. За закордонним паспортом ми з нас взяли ксерокопію з цих документів і заповнили всі документи. Складного процесу не було. Це було, ну, можна сказати, дуже легко. Немає такого, немає бюрократії. Взагалі школа тут, можна сказати, набагато простіше, ніж в Україні, і набагато приємніше в цьому плані. Ми з задоволенням ходимо в школу. Тут є такі додатки, як Aladdin. Ви скачуєте в перший день додаток Aladdin і CISO. Вам адміністратор чи директор дає доступ до цього додатку, і всі реєстраційні дані знаходяться в цьому додатку. Я вам надсилала презентацію, якщо потрібно, можу розказати, кому цікаво по цих додатках, як з ними співпрацювати, якщо необхідно. Ну, це займе якийсь час, якщо це можна зараз в ефірі, можемо попереду вислухати Поліну, а потім зайнятися презентацією, наприклад. Я думаю, ми окремо, там у нас буде блок стосовно особливостей, ми окремо виведемо ці зображення. Окей, зрозуміло, дуже дякую. Поліна, можна про власну історію пошуку, вибору ВНЗ тут? Бо, як мені здається, що з точки зору влаштування у вищий навчальний заклад, то ситуація може бути трошки складніша або деталізованіша з точки зору пошуку, вибору та вступу до вишу тут. Ну, я взагалі, в принципі, в Україні, так як я вже працювала на фултаймі, я не планувала магістратуру. Тобто я вже думала, що я не піду на магістратуру. Ну, приїхала сюди. У мене хороша англійська мова. Я вирішила, що, ну, може, і треба спробувати вступати. Ну, як обирати, я не знаю, як сказати. Ну, я дивилася, я в Дубліні проживаю, тому я дивилася, логічно, Дублінський університет, ну, їх дуже багато, топові є три, Trinity College, це найкрутіший, далі йде UCD і DCU, в який я вступила. В DCU мені найбільше сподобалась програма, ну, тобто я читала, вони по цінам плюс-мінус однакові, може, Trinity дорожчі там трошки, але, в принципі, по-моєму, вони там по цінах не дуже відрізняються. Вони відрізняються за критеріями вступу, і коли я приїхала, не було зрозуміло, що взагалі відбувається, вони самі не знали. Ну, понятно, що як international student там платити грошей ні в кого немає, це десятки тисяч євро, там, по-моєму, 20 тисяч євро треба заплатити, ну, це непідйомна сума абсолютно. І, ну, десь місяці за два я дзвонила в DCU, питалася, чи вони там щось знають. Ну, постійно з ними тримала зв'язок. Якби я вже вибрала тоді, обрала DCU. Я дивилася програму, пов'язану з журналістикою. Ну, зрештою, мене якось життя від журналістики постійно, від навчання на журналістиці постійно мене відворочує. Я вступила на міжнародні відносини, зрештою, але так, ладно. Ну, тримала з ними зв'язок, вони кажуть, ну, будеш як European Union student вважатися, будеш платити як студентка Європейського Союзу. Ну, там же ціни поприємні, ну, приємніші. Все ще багато, але, ну, ми так з мамою моєю сиділи, подумали, ну, нормально, заплатимо. Ось, і
В мене інтуїція, походу, дуже хороша, тому що я дуже довго чекала, поки подавати документи, тому що для українців набагато простіший цей процес. Я можу його описати, як це відбувалося, так коротко, але він набагато простіший, ніж, в принципі, зазвичай. Отже, коли ти просто хочеш вступати в DCU, там відкинемо, да, війну, там і все таке, типу, що відкинемо наш спеціальний статус українців, ти просто заходиш на сайт, нажимаєш дати анкету, і там проходиш величезний опросник, хто ти, звідки, чи в тебе є громадянство Європейського Союзу, чи ні, чи ти там англійську таку склав чи ні, дати їм там всі якісь есе, ще щось. Ну, коротше, там дуже багато було. Я починала цю анкету заповнювати, але не закінчила. А потім вони заснували, я так розумію, що це вони придумали таке вже на місці. Називається ця тема NCR Helpdesk. Це NSR, I'm sorry, NSR Helpdesk. Це така платформа допомоги українцям вступити в університети в Ірландії, як я розумію. І через ПАК, такий сайт ПАК, треба було подати документи, ну, просто податися в університет. Це відбувалося дуже просто. Ти заходиш на сайт, пишеш своє ім'я, прізвище, свій PPSN-код, фоткаєш свою цю temporary protection, фоткаєш свій цей паспорт, і треба їм, так як я вступала на магістратуру, їм потрібен був мій диплом бакалаврський. Якраз я його отримала, там щось взагалі, там був дедлайн 10 серпня, я його, по-моєму, там 8 серпня тільки цей диплом мені мій університет скинув фотографіями. Тобто я там ще дуже переживала за це. І потрібен їм був, я досі не розумію, навіщо, але потрібен був мій атестат шкільний, я закінчила школу 4 роки тому, атестат і ЗНО моє. Не знаю, навіщо, ну, так вони, типу, дивляться, твій загальний рівень знань, я не знаю. Ну, ось, ну і все. А потім починається цей чудовий процес очікування, чи вони тебе візьмуть, чи не візьмуть. Ну, в мене, вчається, стояв статус submitted, типу, що він, моя анкета, якби, прийнята, просто ПАК її прийняв. Стояла з 2 серпня, по-моєму, 5 серпня вона перейшла на рев'ю HEI assessment, це значить, що Higher Education Institution assessment, це типу, виш вже дивиться мою анкету, вже вуз дивиться. І з 5 вересня вони її дивилися, і 12-го, тобто позавчора, вони мені сказали, що ми вас вітаємо, ви вступили в університет. При тому, що 12-го числа і почалося навчання, начебто. Тобто вони тут так дуже самі притичок до дедлайнів. Ну і коли приходить офер, в нас є така група в Телеграмі, вона називається «Українці УВНЗ в Ірландії», щось таке. По-моєму, і там просто всі, хто вступають, вони всі там діляться своїм досвідом. Ну, дуже, до речі, така група, вона допомагає, правда. Ну, і я так дивлюся, що, ну, наприклад, мені пощастило, мені офер дали, а їх досить швидко, а людям стоїть рев'ю і все. Ну, тобто, нічого не кажуть, нічого не відповідають. Коли дають відмову, то вони не кажуть, чому відмовили. Просто так. І потім, коли мені прийшов офер, я його прийняла, я написала їм на пошту, що дякую вам дуже сильно, я, звісно ж, приймаю ваш офер. І вони такі, да, ми дуже тобі дуже дякуємо, от твій лист. І вони надсилають, як називається, letter of acceptance. І ну, в тому листі вони мені знову цим текстом пишуть, що ми вас дуже сильно вітаємо. Ви студентка там International Relations, бла-бла-бла, ось вам
там, ось ваші фіс. І щодо оплати, вони все ж таки вже дійшли до того, що, ну, я не знаю, як, як у бакалаврів, у магістрів у мене моя спеціальність коштує 7-400 тисяч євро. Тобто 7-400. 6-250 з цієї суми покриває держава. Тобто мені треба заплатити 1130 євро. Всього. Ось. І мені пощастило, бо я не переживаю, зараз я це оплачу і все, я забуду, бо моя програма триває рік. Тобто наступного року я вже отримую диплом, і мені вже все одно, чи вони там продовжать цю програму, чи не продовжать. А от люди, у людям, які вступають на бакалаврат, там, ну, не знаю, вони, певно, я думаю, що вони переживають, тому що зараз їм держава це оплачує, ну, на цей рік. Тобто їм взагалі, по-моєму, безкоштовно, бо бакалаврат, в принципі, дешевший, ніж магістратура. Там для європейців, по-моєму, 3 тисячі євро взагалі фіс, навіть в Трініті. От, ну і держава покриває, а наступ і така приписочка в офері, приписка така. Але це не точно. Наступного року все може змінитися. Ви взагалі можете знову повернутися до статусу International Students і все таке, і будете платити кучу бабок. Але мені здається, що вони, я так думаю, ну, моє таке особисте відчуття, воно не має нічого спільного з реальністю, це просто я так думаю. Вони просто поставлять. Я думаю, що вони просто поставлять українців статус Європейського Союзу і оці повністю, ну, коротше, цю оплату будуть повністю платити українці просто самі за себе, але з знижкою для, як для європейців. Це я так думаю буде. Я вклинюсь, були заяви від різних департаментів освіти в Ірландії стосовно навчання у вищих навчальних закладах. І було якраз відсилка про те, що українців під тимчасовим захистом їх прирівняють саме до громадян Європейського Союзу. Тобто це буде трітмент, відношення не як до International Students. Так, а уточнення про те, що ти казала, таке невелике, поки ми в цьому контексті, стосовно того, що покриває держава. Для того, щоб держава покривала, це потрібно було якусь окрему форму заповнювати, подавати заявку на грант чи щось таке, чи це працює автоматично? Просто я сама до останнього не знала, чи вони покриють, чи ні. Ми були готові платити повністю цю суму. Я знала, знаєш, що я знала точно, що я вважаюся студенткою Європейського Союзу. Все. Це от єдине, що я знала. А те, що вони там покриють чи не покриють, я не знала. В мене, насправді, я так скажу, оцінки, ну, бо я дуже переживала, оцінки мої в університеті, ну, вони такі. Ну, типу, нормальні, але не дуже прям так. Мій середній бал, по-моєму, 89 зі 100. Ну, тобто це, ну, якби окей, але я знаю, що якби там грант я отримувала, ну, цього дуже недостатньо. Там генії йдуть, там, я не знаю, зі 100 балами, там, зі 100, грубо кажучи. От, але і англійську я склала теж так, ну, склала нормально, але там до С1 не дотягнула там чуть-чуть. Ну, коротше, вони дуже допомагають. Я взагалі не знаю, це дуже вдячна Ірландії за це, тому що, в принципі, я не мала ніяких таких труднощів там тим, щоб подаватися. І сам університет DCU, чим мені сподобався, комунікацію, бо він найшвидше якось відповідав, вони якось найтепліше до мене ставилися з усіх, тобто, що і Трініті, і UCD, вони так, це щось там мені відповідали по 3 дні, DCU мені відповідав день в день, і такими листами, що да не парся ти, бо я дуже парилася, там, ой, я дедлайн пропущу, це, а вони, ой, та пропустиш, ну, заповниш пізніше, ну, коротше, вони такі ірландці, і це просто як ірландці, мені здається, як нація така, а дуже розслаблена. До англійської була, ти сказала про сертифікат, це потрібен був TOEFL, IELTS, Duolingo, чи щось таке? Duolingo, ну, типу, якщо маєш IELTS, молодець,
кидає IELTS, знаєш, TOEFL, теж молодець. IELTS я не встигла скласти, ну, типу, я хотіла його складати. І я вже мала, я вже думала йти його складати, я до нього готувалася, там сиділа. А потім виявилося, що, знову ж таки, цей helpdesk оплачує українцям Duolingo, і в них просто стоїть там вимога, ну, для бакалаврів, ну, для абітурієнтів на бакалаврат, по-моєму, що скажу, 100 балів треба набрати, а для мене, для магістра 120. Така вимога стояла в DCU. 120 балів. Ну, я набрала 125. Порог пройшла. Оце уточнення про цей NSR, це National Student and Research Help Desk, правильно? Так. Так, я думаю, ми після вебінару попросимо посилання і залишимо для тих, хто дивиться. Окей, у мене тоді питання, тобто у вас обох, що відбувається далі, як воно відрізняється від України? Тобто отримана інформація про те, що ви вступили або там прийняли до школи. Я просто пам'ятаю, що з університету, що зі школи, що після вступу до школи у тебе є великий список того, що тобі потрібно зробити, отримати, купити, щоб почати вчитися. І те ж саме було в університеті, я пам'ятаю, після вступу у нас список від деканату, що потрібно для навчання, яка література, девайси і так далі. Тобто давайте в тій ж самій хронології почнемо з Олени. Потім на Поліну повернемося. Є якісь відмінності тут? Що відбувається ось в Ірландії після того, як отримали інформацію, що ви вступили? Так, з мене, да, почнемо, Олена? Так. Я правильно почула? Так, правильно, так. Ну, давайте, я тезисно проговорю, в мене тема – це школа, я можу розказати, як це відбувається, внутрішня система, якщо є можливість, я можу скористатися тими файлами, що надсилала вам, якщо немає можливості загрузити їх на екран, я просто проговорю їх. Як вам буде зручно? Просто так, якщо глядач побачить... Я зараз спробую вивести. Угу. Да, давайте, поки вони загружаються, я просто тезисно проговорю про що є, да, вони? Супер. Я прогортаю. Так. А можна зупинитися на наступному? На цьому. І ще один? На цьому. І ще. Окей. І ще. Окей. І ще один. О, стоп. Да. Оце основний, головна сторінка цього додатку. Називається Aladdin. Ну, я не знаю, як в інших школах, у нас це він. Це дуже зручна система. В принципі, це є все ваше навчання в одному цьому додатку. Ви заходите в цей додаток, і ви бачите, коли ваша дитина, чи вона була в школу, чи вона доїхала в школу. Наприклад, вам навіть не потрібен телефон, і ви заходите в цей додаток, і у вас вже йде attendance, ви вже бачите, що ваша дитина в школі. Потім, якщо вона, наприклад, не прийшла до школи, вам одразу в той же день по закінченню уроків приходить повідомлення, яке ви маєте підтвердити, що і вказати причину, чому вашої дитини в школі не було. Це дуже зручна система, бо і дитина не може прогуляти, і ви ж завжди знаєте, що дитина доїхала безпечно і навчається в школі. От перша сторіночка називається оце «Notice Board». Там у вас приходять повідомлення про ті події, які відбуваються будь-що. Тобто ви завжди в додатку в хронологічному порядку знаєте, що і коли відбувається. Потім в наступному ваше домашнє завдання. І там, де галочка стоїть, це permissions. Як це працює? Permissions надається, наприклад, якщо діти масово йдуть в церкву, і ви маєте надати permission. Якщо діти йдуть на екскурсію, їдуть, ви теж даєте permission, вам не потрібно йти до школи, писати заяву, підтверджувати, надавати будь-які документи. Тобто ви онлайн одним кліком все це забезпечуєте себе. Ось це, про що я говорила, attendance notice. Ви бачите, не тільки що дитина прийшла і дитина була весь день в школі, ви ще бачите в розрізі року, скільки днів вона була там
і скільки днів, ну, наприклад, на 100% дитина була в школі. І ви бачите, що ці дні вона дійсно була. Є пеймент. Олен, я переб'ю трошки, да, бо ми вже йдемо в наступне питання. Тобто, якщо підсумувати, то умовно вся школа і все, що потрібно для школи, після вступу в школу, воно відбувається у додатку, правильно? Так, да, оце додаток, в якому у вас все. Да, давайте тоді к наступному питанню перейдемо. Давайте ми тоді на Поліну зараз, а потім повернемося, щоб ми відпустили Поліну вчасно на її пару. Поліна, зрозуміло, що це, скажімо так, новина про початок навчання, вона була, так, як кажуть, last minute і так далі, але все ж таки є якась відмінність з того, що ти вже встигла побачити від там того, що відбувається після вступу в Україну? Ну, в принципі, мені в Україні так само від Шевченка прийшло, просто воно фізично мені не на емейл, а так вони мені прямо в конвертку такому красивому надіслали лист, ви вступили в національний університет, бла-бла-бла. Ну, те саме. А в них, я не знаю, я ж пропустила ці перші дні, може в них і була посвята. В нас така типова українська тема, типу посвята студенти, коли ти приходиш, тобі цей декан так урочисто дає студентський квиток там, чи заліковку, чи що вони там дають. От. І тут я не знаю, чи таке було, чи ні. Ну, так собі думаю, що ні. Тому що студентський квиток я маю якби сама зареєструвати, сама фотку підгрузити, сама ім'я своє поставити, коротше, а потім вона мені прийде там поштою, це моя ID. Ось, що відрізняється? По-перше, відрізняється організованість. Вони такі, наче і не організовані, ну, трошки, да, вони таки в останній момент дають ці офери, все таке. Але в них вже є розклад на рік. І в мене є сайт, і я заходжу в свою програму, дивлюсь, і в мене вже, я можу собі рік спланувати. Тобто я вже знаю, коли в мене сесія, тобто коли в мене там захист диплому, я навіть вже знаю. Ну, коротше, в мене вже є календар, і я можу собі щось планувати. Це дуже круто, тому що в Україні, наприклад, розклад в моєму університеті завжди, на моєму факультеті, завжди в останній момент вони давали. Типу, до останнього ніхто не знав, які у нас будуть предмети. Щодо підручників, я не знаю, чи вони потрібні тут чи ні, поки що мені ніхто нічого не казав. Якщо будуть потрібні, то буду купувати, що робити. Щодо кампус відрізняється, очевидно, бо тут він такий інноваційний, дуже все тут. Тут лабораторії дуже класні для оцих фізиків, хіміків. Там прямо я проходила повз, така, ого, прикольно. Що ще такого відрізняється? Я не знаю, про навчання нічого не можу сказати. Все, я зараз іду, перша пара в мене буде, я не знаю. Тоді, щоб ми тебе відпустили на першу пару, одразу тобі запитання, яке поставили учасники, стосовно дипломів. Ти казала, що ти отримувала свій диплом, надсилала. Питання від учасників, як підтвердити свої дипломи з України про вищу освіту? І там, чи є якісь особливості до підтвердження і там вимоги до дипломів для вступу на магістратуру? То у тебе ти стикалася з чимось таким, з якимись вимогами чи підтвердженням? Ні, його потрібно перекласти. Ну, якщо, але зараз я знаю, всі дипломи вже перекладені. Ну, мій диплом, він повністю перекладений на англійську мову. Тобто всі мої додатки, всі мої оцінки, всі назви предметів, там кількість тих кредитів, які я отримав, це було перекладено англійською мовою, тому вони просто дивилися оцінки мої, там і те, що я political science, там все таке. Те, що я знаю точно. Диплом юриста і диплом лікаря підтвердити тут неможливо, тобто потрібно йти вчитися заново. Я не знаю, чому з лікарями так, але знаю, думаю, так здогадуюсь, чому з юристами. Певно, я думаю, що в них тут просто інша система права, і вони такі, давай ти будеш вчити нашу систему,
І все. Тобто, ну, це я так думаю. Я не точно цього не знаю. Але здається мені, що це через це. Ось. Ну, а так, якщо перекладений англійською мовою диплом, то переживати ні за що. Я дуже переживала в них так в DCU. Я думаю, що це просто для українців така тема. Так би вони мене не взяли просто, ну, так чисто, якби я подавалася. Бо в мене на дипломі моєму пише level 6. А вони, ну, я так точно не пам'ятаю, але, по-моєму, в DCU вони в вимогах ставлять, тебе має бути диплом level 7, щоб іти на магістратуру. Я така думаю, блін, а в мене ж тепер шостий рівень. Ну, взяли, все одно, я не знаю. Ну, тобто, цього року було легко українцям подавати, ну, прям чесно скажу, легко. Як наступного року буде, я не знаю. А чи буде така програма, теж не знаю. Ну, просто моніторити треба і все. Ну, тут дуже багато людей було таких, я то просто наостанок скажу і піду. Дуже багато було таких людей, які, типа, я в Україні, хочу вступати в Ірландію, там все таке, чи можу я то... А вже закінчився строк подачі, і люди, ну, там приходять і такі 15 серпня, вона приходить і питається, чи можу я ще вступити. Ну, взагалі-то, якби ні. Ну, і я раджу просто моніторити цю всю ситуацію десь з весни наступної, якщо ви хочете на наступний рік вступати, бо зараз в університет на цей рік вступити вже неможливо. Вже все закрили, всі просто ці реєстраційні форми вже закриті. На наступний рік, якщо хочете подаватися, це просто треба слідкувати, ну, реально десь квітня, я думаю. Треба сидіти і прямо моніторити, що відбувається. Добре, добре, чудово. Дякуємо тобі, що ти долучилась. Розуміємо, дякую, що маємо вам, відпустити тебе на да, першу пару. Дуже. Вітаємо з початком навчання і зі вступом. І бажаємо тобі успішного навчання. Дуже дякую. А далі після вебінару ми ще зв'яжемось стосовно посилань, які ти згадувала. Тому, добре, папа, дуже дякую. Гарного навчання. Гарного навчання мені і вам гарного вебінару. Гарного вебінару, дякую. Так, дякую. До побачення. Окей, ми залишились з Оленою і можемо детальніше повноцінно проговорити про шкільне навчання, на чому перебили. Повертаємося до початку. Так, зараз Олена. Так, слухаю вас. Да. Чути мене, так? Да? Так, чути. Давайте, ми хотіли поговорити про якісь там особливості, чи чим відрізняється те, що Поліна казала, так. Це... В них дуже така розвинута система, і дійсно в них є календар, який вже на наступний рік, і ви бачите, коли у вас канікули, ви плануєте свій рік, вплоть до того, що ви бачите, там, мабуть, є в мене цей календар, да, оце він. Ви навіть бачите, в яку годину закінчаться уроки ваші, і ви можете забрати дитину. Тобто для працюючих людей, батьків, це дуже зручно, це просто настільки класна модернізована система. Зараз ви дивитеся додаток CISO, це теж один, це для додаткових завдань. Ага. І от тільки що там була камера, ну, такі картинки з відеокамерою. От, ага. І от ось це? От тільки що, да. І тут дитина може самостійно додавати свої малюнки, додавати свої такі таланти, чим вона займається, фотографії, відео, лінки, чим вона займається, там, ну, різні теми. І це дуже зручно, тому що немає цих чатів, як в нас в Україні, чим ми відрізняємося, да? В нас ці загальні чати в Вайбері, і в нас немає структури. Тут все структуровано, ви ні з ким не спілкуєтесь, якщо не хочете. Тобто ви маєте оцей додаток Aladdin, і ви просто всі повідомлення у вас в цьому додатку. І вам не потрібно ні з ким спілкуватися, у вас все дуже прозоро і все дуже чітко. Так, і там ще був один файл, називається End of the Year Report Card. Ось, да, оце він. Да, я хотіла, це дуже цікава така річ, це атестат, коли закінчив рік навчання дитина, видається теж в цьому додатку в Aladdin вам цей атестат. Але тут немає оцінок.
Як ви бачите, є галочки такі і є level of там критерії оцінювання, да? Ой. Ми втратили зв'язок з Оленою, зараз повернемо. Алло? Алло, алло, так, Олена? Так, мабуть, мене з ефіру щось. Алло? Алло, алло, ми вас чуємо, не бачимо, але чуємо. Ага, добре, ну давайте, а не бачите, да? Так. Давайте я так розкажу, якщо у вас є така картинка, не знаю, угу. Що з зв'язком. Зараз вимкнувся звук, з'явилось відео. Потрібно внизу екрану вимкнути мікрофончик, він зараз вимкнути. В лівому нижньому куті. Так, алло? Тепер чути. Так, тепер чути, да? Видно. Супер. Ну, дивіться, як тут система цікава. Це за наш третій клас був. Система тут оцінюють дитину, як вона себе поводить, в плані не того, що ваша поведінка, а так, як вона себе відчуває. Рівень щасливості дитини, це дуже дивно, да, як для нашої системи. Так, чи вона гарно спілкується, комунікує з іншими дітьми. Ну, ось ці критерії. І вони потім подають такі нотіс, да, наприклад, дуже гарний рівень того, в нас гарні оцінки по їх системам, але, наприклад, зазначили, що в нас проблеми з правописом. У нас дуже сильна математична частина, але правопис в нас не дуже. І ось вони просто от вам от в кінці року пишуть про це, але ніхто не осуджує. І немає гарних дітей, які гарно вчаться, і поганих дітей, які погано вчаться. Всі діти однакові. Ставлення до всіх абсолютно однакове, просто вам даються такі підказки від вчителів, що вони помітили. Дуже, дуже цікавий такий підхід. Да, і от в кінці ось тут теж пишеться остання характеристика, що вчитель думає про дитину, які в неї досягнення за рік. Як вона адаптувалася в класі, на що треба потрібно звернути увагу. Ну, це дуже корисно, це дуже дієво. Мені дуже сподобалася ця система, що немає таких оцінок, а є загальні такі спостереження. Ну, взагалі тут в Ірландії всім байдуже, хто ти, що ти, і навіть якщо там дуже сильний математик чи ще щось, на це не так звертають увагу, як на той фактор, хто ти є, яка ти людина, як ти себе поводиш з іншими людьми. І це в них головний критерій для навчання. Можна сказати, не ваш рівень успішності, як в нас в школі, да? Ти маєш гарно писати, читати, знати математику, тягнути ручку, відповідати, тоді ти хороший. Як ти ставишся до інших людей? Це дуже таке humanity суспільство в них. Угу. Так, можемо ще пройтися по конференції, в принципі, так. Да, ми це інше, я да, можу ми, мабуть, повертати. Оце цікава функція, це ви бачите в розрізі року, коли не відвідувала ваша дитина школу. Це дуже зручно, ну, для батьків, які користуються цим, така прям знахідка. Ну, я думаю, що ми вже з конференцією закінчили. Угу. Точніше, зі слайдами. Я б хотіла ще додати про такі правила, які існують в цих школах. Наприклад, тут не можна фотографувати ірландських дітей без дозволу батьків. Ні в школі, ні взагалі на вулиці. Ми, наприклад, в цей розділ permission надавали дозвіл для групового фото з дітьми, наприклад, в класі чи в подорожі, на екскурсії будь-де. Ще є така цікава річ, що якщо ви запросили дітей, однокласників, до себе додому, там, на вечірку чи день народження, і в вашому домі дитина щось сюди пошкодила, не дай Бог, сломала руку, ногу, ви будете нести цю відповідальність. І маєте покрити це з вашого іншуренсу.
Так що тут з цим дуже, дуже треба бути обережно. І остання річ, яку я хотіла сказати, що тут не можна з'ясовувати стосунки з дитиною, як це роблять в наших школах. Ну, особисто я з цим зіткнулася в нашій школі. Того року це сталося, коли батьки з'ясовували стосунки з дітьми. Підходили, чого твоя Машенька трогає мою Дашеньку, і говорили напряму з дитиною. Це тут взагалі не обговорюється. Хотіла сказати батькам, які тільки пішли до школи чи збираються. Тут таке робити не можна, на вас подадуть в суд. Це дуже-дуже така серйозна справа буде. Ви маєте з'ясовувати питання з батьками, зі школою, але ніколи не говорте до інших дітей. Ви не маєте на це права. Це то, що, з чим я боролася як юрист в Україні завжди. Я розказувала всім, піднімала це загальним питанням, що ви не маєте права з'ясовувати стосунки, ви маєте підійти поговорити з батьками. Так, ну, взагалі, враження від ірландської школи дуже позитивне. Тут все зроблено на те, щоб діти проводили якісний час з батьками після школи. Тобто школа, я дуже любила нашу українську школу, ми і в частній школі були, і в звичайній школі. І тут дуже все лайтово. Немає того напруження від школи, того нервозу, психозу, який був там в Україні у нас. Це було дуже важко. Українська школа, бо в нас було дуже якихось непотрібних завдань. Ну, наприклад, завтра в нас макраме, і в сьомій вечері вчитель Вайбері вам пише, що вам потрібно нитки, голки, ще щось, і ви в сьомій вечері сідаєте в машину, їдете, що не закрилося, щось терміново купляєте. Тут такого немає. Тут настільки все для людей, що я, мабуть, мріяла про таке. От. А стосовно, знову ж таки, питання, яке до цього питав, там, підручники, чи щось таке потрібно готувати для школи, чи все відбувається в додатку там, і так далі? Все в додатку, все абсолютно в додатку, ви проплачуєте, є пеймент, і ви бачите, що ви вже проплатили форму, ви проплатили екскурсію, вам не потрібно гроші передавати дитині, нічого не потрібно робити. Угу. Все автоматизовано. А стосовно, знову ж таки, оплати за школу і так далі, за загальним правилом, державні школи в Ірландії, вони є безкоштовними. Чи є якісь додаткові платежі, витрати, там, крім екскурсії, які потрібно нести на навчання дитини в школі? Чи є якісь види підтримки, які держава надає з цього приводу, якщо особисто стикалися з цим? Ну, стосовно мого досвіду, за весь період, за цей рік, я заплатила 88 євро. Це на майбутню форму, на підручники, і це є страховим полісом моєї дитини також. І все, більше ніяких додаткових платежів. Якщо є якісь цікаві екскурсії, і ви хочете їх відвідати, ви окремо платите ці екскурсії. Більш ніяких грошей не збирають. Ви взагалі. Незвично чути цю історію після історії з українськими школами, з зборами мені, і так мені далі. Мені б дуже хотілося, щоб наші українські школи взяли цей досвід, чи достукатися до них, бо я над цим дуже багато працювала там, в Україні. І в нас була незручна система харчування, яку розробила Олена Зеленська. І це ми мали це називалося «Недільні сльози батьків». Бо ми кожної неділі мали сісти в такій здоровезній таблиці Excel і вибирати меню і вписувати в кожен день. Це було дуже незручно, займало десь час, півтори години на все це. І я тільки мріяла, щоб в нас була якась така схожа система. Система харчування в Ірландії, чим вона відрізняється, ви один раз заповнюєте анкети, чи є у дитини алергія, і вибираєте блюда. Блюда, як в ресторані. Там соус карі, ще щось. І все. І от ми того року зробили це, і вся ця інформація автоматично передалась на цей рік, і нас вже не турбують з приводу цієї інформації. Це теж автоматизовано.
Ну і взагалі саме харчування, воно краще. Чудово, дякую. Інше запитання, яке було стосовно різниці в класах і так далі. Тобто то, тут діти починають вчитися 4-5 років. І от порівняно з українською школою, коли переходили з української школи до ірландської школи, яка була система класів, потрібно було вибрати, ви потрапили в той самий клас, чи потрібно було адаптуватись під якусь і іншу систему рівнів, скажімо так, навчання? Коли ми потрапили в березні місяці, і ми пішли на клас нижче, ми були по українській системі в 4 класі. Тут ми пішли на рік молодше, бо в нас тут була знайома дівчинка, ірландка, і ми вирішили, що вона піде з нею, щоб вона швидше адаптувалася, була якась людина, яка їй вже відома, і вона не так боялася. Ми пішли на клас нижче. Але так як в нас і математика рівень дуже високий, і читання, ну, англійське, письмо ще трошки підтягнути, нас перевели в наш клас, в 5-й, той, який ми мали бути і в Україні, і тут. Тобто ми вже за півроку, ми вже в системі нашого року, ми нічого не пропускаємо. Угу, зрозуміло. Ну, тобто, умовно, ви мали бути в 5-му, потрапили в 5-й. З точки зору англійської, по досвіду, чи потрібно було багато часу на адаптацію, перехід, умовно, з української мови навчання на англійську? Чи були якісь складності з цим? Там, як з ними справлялися? Ну, і зараз в нас ще є питання з англійською мовою, ми її вивчаємо, але немає... ніхто на нас не давить з цього приводу. Це в нас там є окремий вчитель, який її забирає з якихось уроків і вчить окремо англійську мову з нею. Ну, в неї непогана англійська вже за ці півроку. І не вистачає, звичайно, вокабулярі, але вона все розуміє. І ще просто не може це правильно сформулювати в реченні, в такому складному реченні. Але базова англійська є для навчання, це підходить. З математики рівень високий, з англійської високий, але не граматичний. От якби вона ще розуміла англійську дуже добре, то в нас би вже був набагато вищий бал. Тобто ну, ми трошечки навіть встигаємо і... встигаємо не тільки за STEM, трошки ми на шах попереду вона вже йде з деяких там моментів. От. Чудово, чудово, вітаємо вас з цим. Тоді, відповідно, підсумавши, можна сказати, що якщо казати про зрозуміле навчання англійською мовою, і це залежить від того, там, як швидко дитина засвоює англійську мову, і стосовно класів, тобто можна сказати, що вони приблизно відповідні тим класам, які були в Україні, правильно я зрозуміла? Ну, важко так сказати, бо я самостійно не була в школі, не вчусь цієї системи, я ще не зрозуміла, але ну, в нас, ми просто навчалися в частній школі, і в нас інші, ми навчалися з репетиторами, в нас взагалі дуже високий рівень цей був. Тому я не можу сказати, що тут школа гірша, бо ми і ментальною арифметикою займались, і в нас були частні садочки, ми німецькою такою і такою вивчали, да, в нас вже була база, там вона в проєктах завжди участвувала. І не можна сказати за рівнем, що він нижчий. Я не можу таке сказати, бо в нас той самий особистий рівень, він набагато вищий. Тому ну, я не можу нічого сказати з приводу системи. Може, з часом, коли я вже більше вникну в цю систему, в мене складеться якась думка. Але зараз немає такої конкретики. Зрозуміло. От. Хотіла ще сказати, чого мені от все подобається, чого дійсно не вистачає в ірландській школі, це гуртків. Бо в нас, наприклад, ми звикли, що у нас в українській школі дитина пішла зранку в школу і в 6 годині там автобус чи авто забирає дитину. А тут школи до 2:30 і є класи з домашнього завдання. І дійсно не вистачає того
спілкування, яке було раніше, до шостої, що дитина була там і на гуртках, і на додаткових заняттях, і все це було якось там плюс-мінус в одному місці. Ось цього тільки не вистачає, так ірландською школою дуже задоволена. Угу. І правильно розумієш, що дітей відповідно потрібно в школу самим відводити, самим забирати, тобто тут немає такої системи, що автобус Ні, привіз, не особливо. Угу. Ви пишете заяву, ну це вже письмова заява, це єдина угу. така заява, яку ви маєте прийти і скласти. Ви угу. пишете письмову заяву, наприклад, в моєї доньки велосипед, вона не хотіла, щоб я її ходила, приводила і відводила. Їй було це не цікаво, вона попросила велосипед, я хочу самостійно їздити в школу. Ми зазначили, що моя дитина буде приїжджати самостійно велосипедом і їхати додому. І ми написали заяву. І все. Ну, там певний є вік, коли дитина може самостійно пересуватися, і все. Тобто немає з цим проблем. Єдине, що я хочу сказати, тут в Ірландії юридично ви не маєте права лишати дитину саму вдома, до, ну, до 12 років. Хтось має бути вдома. Тобто, відповідно, якщо дитина повертається зі школи, то це означає, навіть якщо дитина може сама повернутися, то з дитиною хтось має бути обов'язково. Да, да. Угу. Окей, чудово. Так, зараз я подивлюся, які у нас ще були запитання від глядачів. Було запитання. Питання, яке, я думаю, ми частково відповіли, бо це два схожих питання. Як віддати дитину в перший клас після початку учебного року? І наступне питання, як потрапити, як влаштувати дитину в школу в другий клас? Ну, це так само, відповідно, скажімо так, у вас не другий клас був, але так само дитина почала навчатися вже під час навчального року. Тобто тут не потрібно було чекати. Угу. Да, давайте, да, ми вже відповіли на ці питання. Вчора мене запрошувала як батьків відвідати іншу школу. Тут є система така, садочок, потім школа для малят, так називається, і вже в Україні це вже називається на старша ланка. Тут школи відокремлені, тобто ми ще будемо до шостого класу в цій школі, а потім ми вже маємо обрати іншу школу, куди ми будемо поступати. І вчора в нас прийшло запрошення відвідати одну з таких шкіл, подивитися, як вони навчаються, які в них програми. Теж було дуже цікаво, ну, бо все вже інше. В них вже є оці боксики в дівчат, ну, це дівчача школа. Окремі бокси, діти не забирають підручники додому, не ходять з важкими портфелями, в них окремі ці бокси, це належить їм. В них це дуже таке питання по якості цих боксиків, локерів, ви, мабуть, бачили всі в американських фільмах, да, в них оці бокси, вони їх прикрашають всередині, мають тримати порядок, тут така ж система, оці локери називаються. От ірландські мамі дуже переймаються через те, які там локери будуть, чи якісні, чи неякісні. Ось в старшій ланці є вже ці локери, трошечки інша система. В них кожен рік чи якась система, що вони вивчають вже іноземні мови в цій старшій ланці. Обираєте іспанську на вибір, французьку і ще якась там мова, дивлячись від коледжу, ви можете вибрати. Ну, наприклад, в тому коледжі, де я була, основні мови вивчання – це іспанська і французька, як додаткові мови. І ви обираєте. І потім в них кожного року є екскурсії, і всі ці діти їдять за кордон в цю країну, в яку мову вони вивчають. От, це дуже цікаво. І ще вони запрошують студентів, якщо це іспанський клас чи французький з інших країн. І так вони асимілюються, так вони краще вивчають мову. От, це по цій школі. Там в них є вже бізнес-навчання, є історія, і вони вчаться до 18 років. Тобто вони в школі набагато довше, ніж наші діти. Це, звісно, такий фактор, я не знаю, чи гарний, чи не гарний. Мені б хотілося, щоб ми скоріше закінчили, але тут всі діти до 18 років мають бути в школі. Угу. Зрозуміло. Так, дивимося, які ще у нас були питання.
Так, у нас знову ж таки повторюється питання про визнання дипломів. Там, як у нас це більше про вже вищу освіту, як зазначила Поліна, в принципі, українські дипломи визнаються. Тут є певні особливості до рівнів кваліфікації та і до певних професій. Тобто професії, які і в Україні потребують так званих сертифікацій визнання, вони так само тут потребують певного визнання. Якщо у вас в Україні юрист, то вам буде потрібно не тільки визнати свій диплом, а здати відповідні іспити на Solicitor Barrister, тут пройшовши відповідні курси. Так само, що стосується медичного навчання, якщо ви були лікарем, стоматологом, фармацевтом, тут є певні свої вимоги до визнання цих кваліфікацій. Всі інші кваліфікації, це дуже залежить від рівня кваліфікації. Ми залишимо в коментарях посилання на гайд від QQI. Це, скажімо так, певна агенція, яка займається визнанням сертифікації, кваліфікації, вони підготували спеціальну інструкцію стосовно визнання українських рівнів кваліфікації дипломів до ірландських. Ми залишимо посилання на цей гайд, щоб ви побачили під цим відео, і так само надамо в матеріалах. Так, дивимось інші питання. Так, ну як я бачу, ми відповіли на всі питання, що стосуються шкільної освіти, які нам ставили. У мене тоді пропозиція на цьому моєму. Зараз я ще раз передивляюся, чи є у нас запитання. Так, ми відповіли на всі запитання. Олена, може, є якесь ще остання порада або якісь додаткові моменти про особливості навчання, які ми не покрили? Якщо особливості всі покрили, якась, може, порада власне від себе іншим батькам, які зараз шукають школу або віддають дітей в школу зараз тут в Ірландії? Ну, ми майже все вже обговорили. Порада – це, мабуть, дотримуватися правил цієї країни. У нас батьки інколи, коли приходять, хочуть, як в нас прийнято, моя дитина – краще, ми будемо, Машенька буде краще читати, вчителька буде нас більше всього хвалити. От. Так щось. От тут такого немає, всі однакові. І просто розслабтеся і насолоджуйтесь школою, і все. Тут трошки по-іншому, ви звикнете, вони зрозуміють, як це тут. Як і ми зрозуміли. Я думаю, на цьому все. Я думаю, просто, щоб яку пораду головну дала, бути гарною людиною тут, ставитися, посміхатися, казати дякую, бути вдячними, що нас прийняли, казати про це. Ну, оце основна порада, а так дитина ходить в школу, не ми ходимо в школу, і якщо вона знайде друзів, то ну, всі будуть щасливі через це. Чудово. Дякую вам, що ви запросили. Дуже цікавий ефір. Дякую вам, Олена. Дякуємо всім глядачам, які були сьогодні з нами. Ми залишимо посилання на всі матеріали, інформацію, про яку розповідали і Олена, і Поліна, як про шкільне, так і університетське навчання. Так само ви зараз на слайді на екрані бачите контакти Ukrainian Action Ireland та Ірландської ради у справах біженців. І там є гаряча лінія підтримки українців, на якій в рамках якої надаються відповіді на питання або допомога з ситуаціями, які виникають у українців в Ірландії, тому ви можете звертатися за цими контактами і за їх інформаційними ресурсами. Так само ми надамо посилання після вебінару на всі матеріали, про які казали сьогодні. На слайді ви бачите посилання на нашу групу у Фейсбуці «United for Changes», де ми анонсуємо інші вебінари. Нагадаю, сьогодні ми говорили про питання освіти саме більш про практичний аспект тих, хто стикнувся з цим, як відправити дитину в школу, як вступити до ВНЗ. Нам було дуже важливо, щоб наші спікери поділилися саме особистим досвідом. Крім цього, ми будемо проводити ще додатковий вебінар, на який ми запросимо викладачів, і вони розкажуть з точки зору академічної, як вони бачать цю систему, які є особливості. Ще раз дякуємо Олені та Поліні, що вони були сьогодні з нами. Дякуємо всім, хто нас дивився, і разом до перемоги. Дякую, до побачення.